Ось їх вітаю. Зібрав ось таку приблудку, щоб можна було витягати з моторів від ховербордів якоря. Зараз покажу, як це працює. Ось так вставляємо двигун за нижні ребра. Тут є вугол на звуження. От, зафіксувався двигун. Все, він вже не вилазе. Ось такі дві планки. Здесь я взяв уголок, щоб краще зацеплення було. Ось так. Так. Це якір вийнув. Ось так можна легко винути якір з корпусу мотора. Все. Всім пока.